Наталія Чуб, кенгуриня Бамсі. Це матуся кенгуру. В неї на животі є велика сумка. Поглянь, яка кумедна мордочка визирає з неї. Хто це? – запитаєш ти. Та це ж маленьке кенгуриня. Звуть його Бамсі. Доки Бамсі був ще зовсім безпорадним, мама носила його у своїй сумці. Там тепло, затишно і безпечно. Коли Бамсі тільки народився, він і насправді весь час сидів у маминій кишенці. І тільки його допитлива мордочка визирала звідти, нібито запитуючи: «Ой, що це? Ой, де це я? Ой, а хто це?» Ледве Бамсі трохи підріс, йому захотілося самому пострибати по стежках. Він виліз із матусиної сумки. Стриб, скік, весело застрибав Бамсі. А ти знаєш, що кенгуру дуже вправні стрибуни? От і наш Бамсі, він легко перестрибує високі купини та глибокі канавки. І понад усе на світі йому подобається стрибати. «Обережніше, Бамсі!» – сказала кенгуриняті мама. «Твої лапки ще не зміцніли як слід». «Подумаєш, не зміцніли!» – необачно відповів Бамсі. «Я вже вмію стрибати отак! І ще отак! Нічого зі мною не трапиться! Піду, но я погуляю!» І Бамсі вирушив на прогулянку. Кенгуриня весело стрибало, і настрій у нього був чудовим. «Ах, як це гарно, що травичка зелена! Як чудово, що на деревах щебечуть яскраві птахи!» «Привіт!» – раптом сказав хтось кенгуриняті. «Привіт!» – привітався Бамсі і озирнувся навколо. Ніде нікого не було. «Подорожуєш?» – знову запитав голос. І тут Бамсі побачив великого білого папугу, який сидів на гілці і дивився на нього. «Подорожую!» – відповів Бамсі. «Мені ж легко це робити! Стриб, стриб, стриб! І будь-які відстані, будь-які ями та горби мені все дарма!» «Так!» – сказав папуга. «А ти вмієш стрибати?» – запитав його Бамсі. «Ні, я вмію літати!» – поважно сказав папуга. «Ха! Літати! Хіба це добре? Літати легко, а от стрибати – оце так! Дивись, як я це роблю! Стриб і готово! Як же це, мабуть, нудно – сидіти на гілці або перелітати з дерева на дерево. Стрибати по землі набагато цікавіше!» І кенгуриня пострибало далі, навіть не попрощавшись з папугою. А далі стежка привела кенгуриня на велику зелену галявину. Там було багато евкаліптових дерев. На стовбурі одного з них Бамсі побачив кумедного плюшевого ведмежа коалу. Воно жувало духмяне евкаліптове листя і бурчало від задоволення. «Привіт!» – привітався Бамсі. «Ого, ого!» – відповіло ведмежа. Його рот був набитий листям, тому Бамсі зовсім не зрозумів, що він сказав. «А я стрибаю краще за всіх!» – похвалилося кенгуриня. Ведмежа дожувало листя і відповіло: «Ну то й що? А от я вмію лазити по деревах, але не вихваляюсь. Кожен щось вміє робити добре». «Ах ти, лінькувате мале ведмежа! Як же тобі, мабуть, нудно весь час лазити по деревах. От я куди захочу, туди й стрибаю». «Але мені не потрібно вміти стрибати», – образилася ведмежа. «Щоб дістати смачне листя, я маю залізти на найвище дерево». Але Бамсі не дослухав ведмежа. Стриб, і його вже й слід загув. Подорож Бамсі була приємною та дивовижною. Гарні яскраві квіти буяли навколо. Над квітами пурхали величезні метелики. Сонечко яскраво світило в блакитному небі. «Стриб!» Бамсі легко перестрибнув нешироку річку. «Привіт, веселе кенгуриня!» привіталося з Бамсі зелене крокодилиня, яке лежало біля річки. «Добрий день!» – відповів Бамсі. «Цікаво, а ти вмієш стрибати так, як я?» «Ні, стрибати я не вмію, зате вмію добре плавати». І крокодилиня попливло, відштовхнувшись від берега. «Ось, поглянь!» «Ха-ха-ха!» – засміялося кенгуриня. «Плавати! От ще! Плавати може навіть шматок старого дерева! От я вмію стрибати високо й далеко! Краще за мене ніхто в усьому світі не вміє стрибати!» Крокодилиня засмутилося, але нічого не відповіло кенгуриняті. Аж до заходу сонця Бамсі пустував і стрибав. І раптом його лапка підвернулася, і йому стало боляче-боляче. «Ай-яй-яй!» Бамсі спробував знову стрибнути, але лапка так боліла, що він не міг рушити з місця. «Що ж мені тепер робити? Скоро прийде ніч, а моя мама і мій дім так далеко звідси. Коли б я міг стрибати, я б і оком не змигнеш дістався додому, а тепер я навіть не зможу перебратися назад на берег річки». І кенгуриня гірко заплакала. «Хоча ти й дражнився, маленький хвалько Бамсі, все ж таки я допоможу тобі перебратися на той берег», – сказала зелене крокодилиня. «Сідай на мою спину, і я відвезу тебе». Бамсі було дуже соромно, адже він справді дражнив крокодилиня і вихвалявся, що вміє стрибати краще за всіх. Крокодилиня перевезло Бамсі на протилежний берег річки. Але що ж буде робити наша кенгуриня далі, адже його лапка ще болить? «Чого ти плачеш?» – запитав папуга, який прилетів і сів на гілку сусіднього дерева. «Ти, який вмієш стрибати краще за всіх на світі». «Я більше не можу стрибати, я підвернув свою лапку і не можу дістатися додому, до мами. А скоро буде ніч, і мені буде дуже страшно одному в лісі». «Ах ти, маленький вихвалько, звісно, ти дражнив мене, але я не можу кинути тебе в біді. Я полечу до твоєї мами і покажу їй дорогу сюди». Папуга полетів, а Бамсі залишився на галявинці. Йому було дуже самотньо і дуже голодно. Тепер Бамсі згадав, що із самого ранку в роті у нього не було ані листочка. «От тобі кілька зелених гілочок, щоб ти вгамував голод». Це кумедне ведмежа Куала принесло кенгуриняті трохи їжі. І тут кенгуриняті стало дуже-дуже соромно, адже це він вихвалявся і образив і крокодилиня, і ведмежа, і папугу. А вони не кинули його в біді і не згадували старі образи. Кожний з них прийшов на допомогу маленькому Бамсі. Коли за деякий час на галявинці з'явилася мама кенгуру і папуга, кенгуриня дуже зраділо. Воно сказало: «Тепер я все зрозумів. Зовсім не важливо, що ти вмієш – стрибати, літати, плавати чи лазити по деревах. Важливо, що ти допоміг другу у важку хвилину. Вибачте мені, що я образив вас, адже якби не ви, я міг би загинути. Тепер я ніколи не буду вихвалятися». З того самого часу кенгуриня Бамсі подружилося з папугою, ведмежам і крокодилиням. А найголовніше, воно вже не було вихвальком. Кінець.